Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. Правоохоронці Тернопільщини затримали групу, яка продавала наркотики в 5 областях України. У них вилучили більше 3 кілограмів наркотиків. Тернопільські патрульні, рятувальники та медики долучилися до всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнали». Поліцейські зупиняли водіїв, які не пропускали машини з сиренами. Близько 20 осіб обстежили з допомогою телемедичного обладнання у Великогаївській амбулаторії сімейної медицини впродовж місяця. У січні таке обладнання отримали 154 із 200 амбулаторій Тернопільщини. Перевидання книжки «Бандерівська скриня», архів УПА з Криївки в Кордишеві на Шумщині репрезентували в Тернополі. Працівники департаменту стратегічних розслідувань Тернопільщини затримали групу осіб, які продавали наркотики в 5 областях України. В них поліцейські вилучили більше 3 кілограмів твердих кристалічних порошкоподібних наркотиків, інструменти для виготовлення так званих закладок, гроші та мобільні телефони. Про це повідомив начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. За словами начальника управління стратегічних розслідувань області Василя Джиджори, наркоторговці збували наркотики та психотропні речовини через інтернет-мережу впродовж 2019-2020 років. Це робили на території Львівської, Тернопільської, Волинської, Рівненської та Хмельницької областей. Продавали вони солі та амфетамін. Бізнес організували два брати з Тернопільщини. Вони відкрили інтернет-магазин в мережі Телеграм. Виявило 22-24 тисячі закладок. Це Полуцьку 9 тисяч закладок. Коваль – 4 тисячі, Тернопіль – 7 тисяч, і Рівне – 3 тисячі, Хмельницький – 1000. Вчора ми заблокували ще десь 100 закладок по регіонах. Що це означає? Ми злочинці, коли ми йшла реалізація, ми побачили на їхніх сайтах, де було 100 закладок, де мали придбати наркозалежні. За словами Василя Джиджори, організатори наркоторгівлі в день заробляли від 40 до 60 тисяч гривень. За попередньою інформацією, група осіб встигла розповсюдити через мережу майже 22 тисячі закладок по різних областях України. Найбільше наркотиків вони продали на території Луцька та Тернополя. Брати за зароблені кошти встигли купити собі квартиру та відкрили ресторанний бізнес, каже Василь Джиджора. Під час спецоперації оперативники Тернопільщини знешкодили цю групу. Трьох наркоторговців затримали в Тернополі за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Ще одному міськрайонний суд обирає запобіжний захід. Двох підозрюваних затримали на території Луцька. Одного арештували, а щодо його спільника зараз вирішують питання про повідомлення підозри та обрання запобіжного заходу. Організаторам наркобізнесу інкримінують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Воно передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство встановлює, де наркоторговці брали наркотики. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, хто проводив спецоперацію. Вчора була спільна реалізація управління стратегічних розслідувань, управління протидії наркотиків. Слідчі управління залучені були велика кількість поліцейських і викрита нами група наркоторгівців, які працювали по декількох областях. Василь Джиджура каже, інформацію про те, де купити наркотики, продавці пишуть на будинках. Це посилання на телеграм-канали. Поліцейський закликає тернополян фотографувати такі написи та повідомити про це ЖЕК чи ОСББ. За його словами, працівники цих структур зобов'язані замалювати такі написи. Нагадаю, 23 січня близько 18 години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. 22 січня цього року поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють у продажі наркотиків через інтернет-магазин. Тернопільські патрульні, рятувальники та медики долучилися до всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнали». Про це розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Метельська. Пожежна та швидка їздили містом з проблисковими маячками та ввімкненими сиренами. Патрульні зупиняли водіїв, які не пропускали спецмашини. Наша знімальна група під час цієї акції була в автомобілі пожежників.
Акція стартувала в 11:30 від управління патрульної поліції в Тернопільській області. На рейд містом виїхали дві групи машин – це авто швидкої і патрульної та авторятувальників і патрульної. Пожежники їхали за маршрутом з Бараська з Луки в напрямку вулиці Леся Курбаса. Водій Роман Попович розповів, коли іде в Тернополі, пожежне авто можуть не пропускати. Більше як коли час пік, ранок і вечір, коли люди на роботу і з роботи, тоді саме більше. Якщо в нас є виїзд, і особливо, коли є такі місця, це і два місця, в Тернополі, де є політехнічний міст і до Нівермагу, і Горбатий міст. Вниз по Малишка, з'їхати до вниз до Жовтого центру. Більшість припускають, але є такі місця, де затори, що просто вони не мають куди ступити за самі. Зараз поїхати через 15 квітня, потім повернути на Бандери, так само через міст, в центр і направо. На вулиці полковника Морозенка водій таксі не надав перевагу в русі пожежній. Водій не представився, коментувати ситуацію відмовився. Старший лейтенант патрульної поліції Микола Шурко розповів водію про його права і обов'язки. 268 стаття Кодексу України про дорожнє порушення, значить, що має по праву контролю безправно давати свої пояснення, заявляти клопотання, надавати свої докази, висуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, користуватися послугами адвоката будь-якого працівника галузі права, а також оскаржити моє рішення. Цей водій нестиме адміністративну відповідальність, розповіла інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Метельська. Водій транспортного засобу Toyota не надав перевагу в русі згідно правил дорожнього руху машині надзвичайників, рятувальників ДСНС. Інспектори патрульної поліції на місці винесли йому постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф становить 510 гривень. Частина 3 122 статті Кодексу про адміністративні правопорушення – це не надання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої пожежної поліції, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигналами, розповіла Катерина Метельська. За її словами, акція завершилась. О 12:30 патрульні зі швидкою порушників не зафіксували. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповіла Катерина Метельська, статистики, скільки водіїв не пропускали авторятувальників та швидких, патрульні не ведуть. Зазначу, такі ж акції сьогодні відбулися ще у 8 містах України. Це Суми, Кропивницький, Ужгород, Чернігів, Черкаси, Львів, Луцьк і Миколаїв. За словами заступника начальника департаменту патрульної поліції України Олексія Білошицького, під час акцій у 9 містах патрульні випасили 64 адмінматеріали на водіїв, які не надавали дорогу та не забезпечували безперешкодний проїзд спецтранспорту. Близько 20 осіб обстежили з допомогою телемедичного обладнання у Великогаївській амбулаторії сімейної медицини впродовж місяця. В середині січня 154 з 200 амбулаторій Тернопільщини отримали обладнання для дистанційного консультування пацієнтів. Їхня вартість – понад 16 мільйонів гривень, повідомила заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош. За її словами, телемедичні комплекти отримали ті сільські амбулаторії, де є сімейні лікарі. Більше в сюжеті – Любові Гадовій. Це медична амбулаторія у Великих Гаях Тернопільського району. Одна зі 154 сільських амбулаторій, яка отримала сучасне телемедичне обладнання. Зараз дізнаємося, що це і як воно працює. Медична сестра Ірина Береза готує до обстеження місцеву жительку Зіновію Брик. Записує дані про пацієнтку в її електронну картку. За допомогою телемедичного обладнання вимірює артеріальний тиск. За результатами обстеження Ірина Береза виписує рецепт на отримання препаратів за програмою «Доступні ліки». Це електронний рецепт. Пацієнту приходить смс-повідомлення, і за цією смс-кою людина звертається в аптеку, які також працюють по тій програмі «Доступні ліки». Зіновія Брик розповідає, через високий артеріальний тиск в сільській амбулаторії обстежується щомісяця. Цим апаратом користується перший раз. Відчуття нормальне, висока, як сказати, апаратура на вищому рівні. Великогаївчанин В'ячеслав Чаповський розповідає, прийшов до амбулаторії, аби зробити електрокардіограму. У мене останнім часом почало боліти серце. Мабуть, це пов'язано з моєю роботою.
Результати буду очікувати. Надію, що вони позитивні. Кардіологічне обстеження триває 30 секунд. Телемедичне обстеження важливо в тому випадку, коли цей пацієнт буде продовжувати консультуватися дистанційно. Якщо, наприклад, наш пацієнт має кардіолога, з яким він постійно консультується, то це дуже зручно, що при зміні його там стану, якихось нових скаргах, чи просто потрібно проконтролювати ту кардіограму, йому вже не потрібно їхати, наприклад, в якийсь заклад спеціалізованої медичної допомоги, а просто, приміром, по вайберу надіслати дані своєму лікарю-кардіологу, наприклад. Сімейний лікар Оксана Луцька розповідає, що входить до комплекту телемедицини. Наш комплект телемедицини входить електрокардіограф, тонометр, пульсоксиметр і спірограф. За словами Оксани Луцької, з допомогою телемедичного обладнання обстежують пацієнтів як в амбулаторії, так і на виїзді. Фельдшер може взяти це обладнання і обстежувати своїх пацієнтів і передавати ці дані нам. Це обладнання розміщується в такому рюкзачку. Тут все, бачите, є ячейки для кожного приладу, і все це розміщується, його можна транспортувати досить зручно. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош розповідає, для сімейної медицини з державного бюджету Тернопільщина отримала 274 мільйони гривень. Зараз вже будуються і на завершенні 19 нових амбулаторій, закуплено 164 автомобілі, які вже сімейні лікарі з допомогою них надають вчасну медичну допомогу. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Перевидання книжки «Бандерівська скриня. Архів УПА з Криївки в Кордишеві на Шумщині» репрезентували в Тернополі. У виданні – документи УПА 40-х років 20-го століття. Вони зберігалися в Криївці в піддащі церкви в селі Кордишів Шумського району. До перевиданої книжки додали, хто саме переховувався в цій Криївці. Упорядкували видання Григорій Шергей та Анатолій Лукашчук, які родом з Кордишева, та директорка обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська. Більше про бандерівську скриню Ірина Терлюк розповість. Це фото церкви у Кордишеві, в якій у 2011 році знайшли Криївку. Тоді до 500-річчя села ремонтували церкву. Криївка була під дахом храму, а в ній скриня з речами упівців. Речі упівців були знайдені ось в оцій скрині. Сьогодні під час репрезентації книжки усі ці речі розмістили на виставці. Були знайдені такі навушники, які в зимову пору року використовувались для повстанців, щоб під пілотку насаджувати, щоб не було холодно вуха. Були рукавиці, також були шинелі, був піджак, як в нас говорять вдома, спенсер. Всі речі були опубліковані на фотографії. Цікава річ була виявлена на лацкані цього піджака, тризуб, який був виготовлений вручну. У порядник книжки Григорій Шергей розповідає, у книзі зібрані накази, вказівки, звернення, інструкції, листівки підпілля ОУН, статті, реферати, часописи УПА, організаційні та господарські записи. Ми впорядкували документи, багато було таких матеріалів, які вже складно було прочитати, ось хоча всі були збережені надзвичайно добре. Взимку там було сухо, тому що там було тільки під бляхою ця Криївка зберігалася, ось, а влітку сонце знову висушувало їх, не було впливу сонця, не було вологи. Перше видання книжки вийшло у 2017 році, а наприкінці 2019-го книжку доповнили і перевидали. До нового видання, каже Анатолій Лукашчук, додали, хто саме переховувався у Криївці. З'ясували, що це упівці, які входили до керівництва районного та підрайонного проводів Організації українських націоналістів. Упорядники дізналися про це з документів архівів Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ, а також під час експедиції обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. У нас була спільна експедиція нашого центру, археологічна і історична. Археологи собі розкопки там проводили, історики досліджували вхід до Криївки, бо до сих пір не знали, яким чином повстанці діставалися тої Криївки. Знайшли ще одну Криївку, знайшли ящик з патронами.
На репрезентацію книжки прийшла доктор історичних наук Леся Білоус. Якщо ми не будемо відкривати маловідомі сторінки, якщо ми не будемо знати реальної історії, ми ніколи не будемо усвідомлювати, навіть не так ми, як наші діти, хто ми є. Тому вважаю, що найкраще ніхто не може про це розповісти нам і нашим нащадкам, як реальні факти. Марина Ягодинська каже, книжка вийшла тиражем 200 примірників. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. 72 книги принесли сьогодні до Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю. Їх подарували вихованці Великобірківського будинку творчості школяра. Це зробили під час акції «Подаруй дитині книгу», яка діє в цьому центрі з 3 лютого. Також для дітей з інвалідністю школярі провели майстер-клас та прочитали вихованцям центру казку. Як це було, бачив Тарас Бурак. Це хол обласного центру реабілітації для людей з інвалідністю. Вихователь центру Олександр Ружило зустрічає учнів та вчителів будинку творчості школяра з Великих Бірок. Ви почули, що ви любите дуже читати книжечки і хочете, щоб вам їх багато принесли. В одній із кімнат центру гості передали книги вихованцям закладу. Також учні будинку творчості школяра прочитали казку «Сонечко і сова». Коли я відкрила очі, а сонячні промінці засліпили мене, я сказала сама собі: «Набридливе сонце, що воно собі думає? Не встигнеш пробудитися, а воно вже всюди». Оксана, вихованка центру реабілітації, про казку, яку почула, каже: «Мені подобається». Учениця Великобірківського будинку творчості школяра Христина Жук каже, про акцію дізнались у соцмережі. Вона розповіла, які книги принесли у центр реабілітації. Більшість привезли казок різних, давніх казок, більш сучасних. Також розмальовки з наклейками для розвитку. Приносили діти у Великобірківський будинок творчості і так вийшло 72 книжки. Закликали на різних гуртках, пропонували дітям, можна принести. Писали у наші соцмережі на сторіночці і так само привезли зараз. Також вихованці центру разом із гостями із Великих Бірок виготовляли паперове сонце. Ми виготовляли ці сонечка для того, щоб показати свою любов, свою радість і свою підтримку цим діткам, які є сьогодні тут в цьому закладі. Вихователь центру реабілітації Олександр Ружило розповів, як рукоділля впливає на реабілітацію осіб з інвалідністю. Це допомагає діткам більш соціалізуватися, відкрити в собі якісь, скажімо так, нерозкриті таланти. Хтось через цю саму таку дрібну загальну моторику може покращити свій розвиток, бо не кожна дитина може елементарно тримати в руках ножиці, але за рахунок цієї такої загальної роботи кожен в силу своїх можливостей може це виконати. Олександр Ружило каже, за 2 тижні до центру реабілітації принесли понад 300 книг. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний день дарування книг – добровільна ініціатива, яку започаткувала в 2012 році американка Еммі Бродмур. Ініціатива спрямована на підвищення цікавості та доступу до книг і бібліотек, каже Олександр Ружило. 100 листівок із цитатами філософів і художників роздали сьогодні десятикласники Тернопільської школи номер 3 перехожим на театральному майдані Тернополя. Про це повідомила вчителька історії цього навчального закладу Ольга Пилипів. За її словами, акцію «Тепло сердець» організували до Дня Святого Валентина. Участь у ній взяли 30 учнів 10-го В-класу. Більше про це у сюжеті. Я хочу подарити цю валентинку якійсь людині, яка потребує певної якогось щастя і кохання. Тому треба її зараз знайти. Тому ходімо. На сьогодні акція «Віднемся до Італіано». Італіано? Матвій Котовський подарував листівку італійцеві. Олександр Оливко розповів, про що спілкувалися. Він не розумів української мови і сказав, що досі немає пари. Проте пообіцяв, що до завтра він знайде свою половинку. Максим Богун дарує листівку тернополянці Ірині Турчин. Валентина. Ой, дякую. Це найкраще от дві. Дякую. Мені дуже приємно, тому що я не очікувала такого. І дякую, що організовуються такі проекти в честь Дня Святого Валентина.
Станіслав Зощук дарує листівку класній керівничці Ользі Чорній. Тут написано, логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. Дуже приємно за таку валентинку від своїх найкращих учнів. Листівки виготовляли учні протягом тижня, каже організаторка акції Ольга Пилипів. Цитати теж відбирали вони, ми їх перед тим обговорили. Вибрали цитати, скажімо, таких відомих людей, як Конфуція, Коко Шанель, Сократа, Платона. Ми хотіли, щоб люди, скажімо, стали трошечки впевненішими в собі, добрішими. Роздавали листівки на театральному майдані годину. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.